Час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розкажемо про мор риби у річці Млинівка на Горохівщині, історію єдиної волинянки з пересадженим серцем та покажемо перший день фестивалю українського духу «Бандерштат». У студії Оксана Кут, моє шанування. Сьогодні фахівці Державної екологічної інспекції в області відібрали зразки води на заплаві річки Млинівка у Горохівському районі. Напередодні тут масово загинула риба. Коли будуть результати і які ймовірні причини мору риби – далі у матеріалі. У річці Млинівка, що протікає між Гороховим і Скобелкою, масово загинула риба. Так нині виглядає заплава поблизу Староставського ставу. Місцевий мешканець Андрій Юзва розповів, напередодні тут майже уся поверхня води була встелена дохлою рибою. Андрій Юзва зі Скобелки каже, на цій річці провів дитинство, знає тут кожну точку для риболовлі. Такого раніше не траплялося. Подзвонили хлопці, сказали, що риба здихає на Скобелці. Ми приїхали просто подивитися. От, зайшли, тут вже хлопці виловлювали, вже те, що там ще, так якби вже, ще було живе, але вже воно так якби доходило. Виплили на човні, подивилися, там взагалі вода така, як то не знаю, колір солярки мала. Рибалки, які виявили дохлу рибу на заплаві, повідомили про це рибоохоронний патруль. Фахівці проінспектували водойму. Заступник начальника рибоохоронного патруля Сергій Починок розповів, виявили більше 100 голів снулої плітки, окуня і щуки. Там виявлена тільки та риба, яка найбільш нестійка до змінів кисню. У зв'язку з тим, що от зараз жорстка погода така, водойма вона є непротічна, покрита рослинністю. Одна з причин може бути – це просто нестача кисню у воді. Того, що якби були скинуті якісь отрутохімікати чи якась змито щось з полів, чи якісь смітники, чи ще якісь, що мають вплив на водойму, то просто обсяг тієї всієї загиблої риби був би не в одному місці, а розійшовся, ну, мінімум метрів хоч 400 в одну і в другу сторону від тієї копанки по річці. Сьогодні екологічні інспектори зробили забір води для встановлення в ній рівня кисню. Для визначення рівню кисню поверхневої водойми ми використовуємо портативний киснемір. Рівень кисню зараз в межах норми. Ці дослідження провели на місці. Решту за 15 показниками проведуть в лабораторії у Луцьку, каже Марія Яндрущук. Цю воду ми будемо відправляти в відділ інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Волинській області для визначення гідрохімічних показників досліджень. Ми будемо тут визначати біогени, рівень БСК для встановлення забруднення і метали. Державний екологічний інспектор Олександр Березюк розповів, що сільському голові видали припис прибрати усю неживу рибу з водойми та унеможливити подальше забруднення річки. До того місцеві жителі її виловлювали самотужки. Фахівці Держпродспоживслужби встановлюватимуть, чи не хворіла риба. Воду перевірять на рівень забруднення. Результати аналізів будуть відомі за тиждень. Питання смороду в обласному центрі розглядали напередодні на черговому засіданні комісії Луцької міської ради з питань екології. Які результати, розкаже Ірина Сватула. Нагадаємо, приписом правоохоронців до 25 липня керівництво Гнідавського цукрового заводу мало усунути причину неприємного запаху. Ті виконати припис не встигли і попросили відтермінувати його виконання до 1 серпня. Представниця ініціативної групи «За чисте повітря» Наталія Гуркіна до початку засідання перевірила ситуацію на фільтраційних полях. Ми були на фільтраційних полях, щоб подивитися, ну, наскільки виконуються ці роботи, тобто як все проходить. От, три карти вже засипано, тобто там запаху практично взагалі ніякого немає. Тобто, ну, я так розумію, що це вапно з ґрунтом, тобто там правильно підібрана ця консистенція, тобто і от воно дає свій результат, що там нічого немає. Ще дві карти працюють над ними, тому що одна карта практично теж ще засипана, але там є такий клаптик, ну, невеличкий, на якому ще залишилися б
водойма. От. І саме проблемна фільтраційна карта, її обробили бактеріями, тобто вже її частково засипали, але для того, ну, щоб її повністю засипати, ще десь, ну, нам сказали, що потрібно тиждень. Начальниця відділу контролю за благоустроєм та санітарним станом міста департаменту муніципальної варти Юлія Гоголь розповіла, що інспектори систематично перевіряють фільтраційні поля для виявлення фактів нових зливів нечистот. За останній тиждень таких не було. Натомість кількість звернень громадян зі скаргами про сморід у Луцьку не зменшилась. Позавчора, каже Юлія Гоголь, їх було більше 100. Начальник управління охорони здоров'я міської ради Микола Якимчук додає, що зросла й кількість людей, які звертаються до медустанов міста і пов'язують погіршення стану здоров'я і загострення хвороб зі смородом. Член виконкому Ігор Алєксєєв запропонував виплачувати премії тим, хто виявлятиме машини, які несанкціоновано зливають нечистоти. Представник Гнідавського цукрового заводу Анатолій Франчак вніс пропозицію відстежувати рух осенізаторних машин міста. Враховуючи ту таку ситуацію, яка склалася, в мене є пропозиція, щоб на кожну машину поставити GPS, вивести онлайн інформацію або в міську раду, або в Луцькводоканал, ми не повинні відслідковувати, де яка машина під яким номером зливає. Якщо ви наполягаєте, ми тільки будемо зрадитися, якщо ви нам допоможете. На виконання припису усунути причину смороду і засипати ями на фільтраційних полях керівництво Гнідавського цукрового заводу має місяць. До 1 вересня обіцяють виконати усі умови. Також вже закупили газоаналізатори для перевірки концентрації сірководню і аміаку в повітрі. Тисячу 800 літрів спирту, 17 мобільних телефонів, валюту та автомобіль вилучили правоохоронці у мешканця Луцька. Як розповіла завідувачка сектору комунікацій управління Державної фіскальної служби в області Олена Нікотіна, чоловік незаконно транспортував велику партію спирту. Його авто податківці та інспектори патрульної поліції зупинили на трасі з сполученням Львів-Луцьк. Правоохоронцями на підставі ухвали Луцького міськрайонного суду було проведено огляд транспортного засобу марки «Мерседес Спринтер» під керуванням жителя міста Луцька. В ході вжитих заходів виявлено та вилучено з незаконного обігу 1800 літрів рідини з характерним запахом спирту невідомого походження. Крім того, в салоні виявлено 17 мобільних телефонів, які використовувалися бізнесменом для придбання та реалізації підакцизу на території як Волинської області, так і сусідніх областей. Також вилучено сам автомобіль, чорнові записи, 8700 доларів США та 500 євро. Загальна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей становить 650 тисяч гривень. За наявною інформацією, вилучений спирт призначався для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв, які в подальшому мали бути реалізовані через роздрібну торгівельну мережу на території області. Волинські правоохоронці затримали ймовірно вбивцю чоловіка у селі Суходоли Володимир-Волинського району. Як розповів головний спеціаліст сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський, загиблому було 55 років. Його тіло знайшли учора. За фактом умисного вбивства поліція затримала чоловіка 1963 року народження. Триває досудове розслідування. Тіло чоловіка виявили поблизу новобудови у селі Суходоли Володимир-Волинського району. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що загиблим є житель Володимир-Волинського району. На його тілі були видимі тілесні ушкодження. Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Поліцейські встановили, що кримінальне правопорушення скоїв житель Полтавської області. До слова, у минулому він притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і після оголошення підозри у вчиненні інкримінованого злочину буде вирішуватись питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Єдина волинянка з пересадженим серцем Наталія Омельчук на кілька днів повернулася зі столиці до рідного Луцька. Історію про те, як лікарям вдалося врятувати життя молодої жінки, пересадивши її серце індуса, обговорюють у соцмережах. Спілкувалася з дівчиною журналістка Анна Глущук. Це лучанка Наталія Омельчук. Так вона виглядала 2 роки тому, до пересадки серця. А це серце жінки, яке тепер зберігається у спеціальному розчині. Пережила я трансплантацію серця. У мене трансплантоване серце індуса, хлопчика. Йому був 21 рік. Звали його Раві Давані. Він врятував 7 життів. Завдяки йому живе, бачить, дихає 7 людей. Його батьки проявили найвищу степінь любові і жертовність до взагалі незнайомих їм людей. На цих фотографіях сім'я Наталчиного донора. І він сам – індус Раві Давані, який загинув в автокатастрофі в той час, коли українка чекала на пересадку серця в індійській клініці. В Україні не роблять трансплантації органів, хоча обіцяю, що з 20-го року 1 січня в нас запрацює така система, як трансплантація. Я дуже дякую МОЗу, дуже дякую людям, які пожертвували, допомогли мені видужити. На сьогоднішній день я ось маю сили, маю можливість дихати, бачити всіх навколо, радуватись життю. Але за ту суму, яку рятували мене, це 95 тисяч умовних одиниць, можна було б в Україні врятувати як мінімум 2 людей. Наталія Омельчук розповідає, після пересадки серця їй по кілька разів на день доводиться контролювати рівень цукру в крові. Денний інсулін, нічний інсулін, ручка. Постійно з собою, каже жінка, таблетниця. Тут 24 пігулки і погодинний графік прийому препаратів. Без неї я можу, проживу 2-3 місяці до побачення, а з нею можу і 40 років прожити. В залежності, як я себе налаштую. Коли зробили тобі трансплантацію, це не означає, що тобі змінили, як знаєте, батарейки, і ти там активний бігаєш. Ні, звичайно. Є багато нюансів, дуже довгий період реабілітації. Ти приймаєш імуносупресію, ти дотримуєшся спеціальної якоїсь дієти. Ти кожних там декілька місяців ходиш, провіряєшся, щоб не було відторгнення органу. Ти кожен день живеш, як на пороховій бочці. Інвалідність першої групи пожиттєва і пожиттєва жага до життя. Так розповідає про себе лучанка Наталія Омельчук. Мені пересадили мотор, а мізки в мене на місці. Я до цього відношуся спокійно, нормально, в мене нічого не змінилось, ніяких бажань, смаків. Світогляд змінився не тому, що мені серце пересадили, а тому, що я 2 ногами була вже в могилі. І коли я з тим місця вибралася, я зрозуміла, що я дуже багато неправильно чого там в житті якось реагувала на щось, чи неправильно щось робила, і тому змінився в мене світогляд. Страшно, звичайно, є багато нюансів, з якими, але головне, як ви себе налаштуєте. Якщо ви хочете, не впускати руки і не шкодувати себе ніколи не можна. Якщо у вас є можливість приділити час коханій людині, мамі, подзвонити, сказати їй просто, що я тебе люблю, я тобі дякую за те, що ти є. Просто спитати, як справи, обійняти когось, робіть це, тому що себе треба наповнювати духовно. Фонди Ковельського історичного музею, який цього року відзначатиме 30-літній ювілей, поповнилися новими експонатами часів Київської Русі. Артефакти знайшли та передали для музею місцеві пошуковці. Загалом же у фондах історичного музею у Ковелі нині зберігається більше 6 тисяч експонатів. Про новинки періоду Київської Русі дивіться у відео. Тут у нас представлені фібули. От фібула в такому гарному стані. То є така металева застібка, яку умовно можна назвати прототипом сучасної декоративної шпильки. Себто вона виконувала таку практичну функцію, її використовували для застібання одягу типу плаща, і плюс вона виконувала роль оздоби, прикрас. Серед знайдених ковальськими пошуковцями та переданих місцевому історичному музею предметів переважна більшість – прикраси періоду Київської Русі, каже Мирослава Мороз. Ми бачимо такі бубенці. Знаєте, спочатку стояло питання, це бубенці чи гудзики. Але провівши ряд досліджень, порівнювальну характеристику, спілкуючись з колегами, які мають в колекції подібні експонати, все-таки ми прийшли до висновку, що це, власне, є бубенці, які, знову ж таки, виконували роль оздоби. Серед нових надходжень музейної колекції є перстень, прикрашений стилізованим гравіюванням у формі метелика. Якщо відштовхуватись від слов'янської культури, міфології, традицій, то метелик у слов'яни він символізував душу, воскресіння, відродження.
Кожен новий експонат співробітники музею дослідили, описали, створили його уніфікований паспорт. Лише після цього, отримавши інвентарний номер, артефакти потраплять до основної експозиції музею, каже зберігачка фондів. Так само, як ось цей стародавній хрестик тієї ж доби. Його нещодавно передав музеєві пошуковець Віталій П'ясецький. Це був знайдений на північно-східній околиці села Білашів, цей хрестик. Теж виїхав просто орне поле, люди ще не встигли засадити городи, ходив, просто дивився, що кераміка є, кераміка, яка мене цікава по тому періоду. І ну, майже цілий день я проходив тоді, і вже в кінці дня вискочив мені цей хрестик. Ну, там крику, звісно, що було, я дуже задоволений. Потім його виставив там трошки в Фейсбуці, люди там про нього там почитали, там, ну, так, я не очікував такої якби, реакції. От. І на Ковальський музей віддав. Нові артефакти поповнять окремий розділ музейної експозиції, який має назву «Ковель у часи Київської Русі та Галицько-Волинського князівства». Загалом у фондах Ковальського історичного музею нині зберігається більше 6 тисяч експонатів. З перших годин старту фестивалю «Бандерштат» до Луцька з'їжджаються відвідувачі з усієї України. Кількість гостей, які зареєструвалися у наметовому містечку, постійно змінюється, розповіла Суспільному прес-аташе фестивалю Анастасія Передрій. Доки на головній сцені технічні працівники облаштовували звук та світло до вечірнього концерту, гутірки вже розпочалися. Першими перед глядачами виступили ветерани УПА. Що нового у цьогорічному плані 13-го фестивалю українського духу, знає Вадим Панафідін. «Бандерштат 2019» цього року на тому ж місці, що й торік, у селі Рованці під Луцьком. У перший день відвідувачі знайомляться з локаціями та розташовуються у наметовому містечку. Як добратися до локації, де переночувати та чим розважатися, питаємо у перших гостей фесту та організаторів. Фестиваль українського духу «Бандерштат» цього року розташований на території 10 гектарів, розповідає виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль. Дійство запланували у новому форматі. Музичний акцент змістили на літературно-просвітницький. На фестиваль з'їжджаються автівками з боку села Рованці або йдуть через центральний парк Луцька понтонним мостом. Що очікуєте від фестивалю? Багато драйву. Позитивних емоцій. Я із друзями. Нам і так класно. Приїхали на «Бандерштат» вперше в 2008 році, а в останній раз було, напевно, в 10-му. Ми з чоловіком приїхали взагалі-то з Праги, бо живемо там більше часу, але дух українства нас не покидає. По місту як пересуваєтеся? На своїх двох. Як казала моя мама, російською мовою кажучи, язик до Києва доведет. Вот, так що бабульки в поміч і добираємося на маршрутці на другій. Планую піти обов'язково на ніч кіно подивитись, послухати ще на гутірках когось, а також відвідати сцену. Перший раз, коли я його відвідав, це було вже 5 років назад, і я з того часу відвідаю його кожен рік. Це як традиція, по суті. А цього року найбільше подобається те, що одна сцена, і знаєте, не прийдеться бігати між ними, так як минулі роки. На міському пляжі перехід через міст, який сполучає парк і територію фесту, пильнують рятувальники. Працюємо ми по троє зміна з 8 ранку до 8 вечора. Для підсилення з тої сторони стиря наряд МЧС, тобто водолази, ну, ви бачите, лодка, там мотор в разі необхідності для того, щоб патрулювати і, ну, щоб було видно, і контролювати всю річку. Тому що сьогодні двійна в нас нагрузка, день десантника і фестиваль. Давай, сьогодні сперед. Приїхали ми вчора, розбили тут намет увечері. Було, я перший раз ночую в наметі, це було дуже дивно для мене, так, це вперше. Трошки холодно, але нічого. Хто нам розкаде палатку? Постройте потім. Ми зараз, якщо ви нам заплатите, сильні самостійні жінки. Ми зараз все зможемо. Виконавча директорка фесту каже, нині виступатимуть два виконавці на вечірній ватрі й розважатиме публіку діджей. Упродовж дня учасники відвідують літературні заходи, гутірки. Вже завтра буде працювати головна музична сцена і, відповідно, вже всі виконавці будуть на місці. Вибираюсь поміж бритвія, лез окамма, чисту сталь. Тож проста моя молитва і легка моя печаль. Поміж видихом і вдихом знаю вхід в таємний сад. Проберусь туди потиху і не вернуся назад.
Почали ми ще, напевно, з місяці два назад з малюнку цієї сцени. Змоделювали малюнок, а будувати почали два дні тому. Збудували конструкцію, повішали світлові прилади. Уже зараз і звук, і беклайн для артистів весь на місці, на сцені. Чекаємо фестивалю. Гналися за класними гуртами, за фудкорт у нас такий суперовий там останні роки, там зірки виступають, якби розваги різноманітні. Раніше Бандерштат було менше розваг, менше там фудкорту, там, а більше якби тематичних речей. Бандерштатівських якихось виключно, якихось націоналістичних, патріотичних. І я сподіваюся, що цього року це такий переломний момент, але з наступних років ми будемо намагатися не втратити якісно фестиваль, але водночас більш його наповнювати як націоналістичне явище, якесь патріотичне. У перший день фестивалю очікують 5 тисяч відвідувачів, говорить виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль. Бандерштат триватиме 3 дні. Нагадаємо, генеральним інформаційним партнером є Суспільне.ua Волинь. У нас на офіційній сторінці у Фейсбук дивіться прямі трансляції та репортажі з місця події. Цією інформацією завершуємо випуск. Більше про головні події Луцька та області читайте на сторінці UA Волинь у Фейсбук та на нашому сайті. Дякую за увагу.